кваліфікаційний іспит з ФАПу, 3-го і 4-го курсу денної форми навчання і 3-го курсу заочної форми навчання. Освітня програма «Видовищно-театралізовані заходи». До вашої уваги літературно-театралізована вітальня «Шляхами долі» Лесі Українки. Бажаю приємного перегляду. Вона боролася за правду і волю, щоб не було життя злиденного ніде. Вона боролася за нашу кращу долю, за наш буденний світлий день. Її вірші наповнені тугою про рідний край Волині. Його ліси, ось тут вона сидить під осокою та пише вірш про правду на землі. Її сумне та змучене обличчя уже не раз повстало в моїм сні. І повела вона плечем вночі, повза не йдуть собі думки сумні. Не покидає розум її думка. Як все ж таки звільнити рідний мій народ? Як можна всю загрозу відвернути? Чи допоможе нам у тому Бог? Я буду боротись за правоє діло. Хоч як би і тяжко було, у бій я піду, не вагаючи сміло. І враз в серці щось заголо. Вже похитнулась любов до України. Ні, не зламати її. Вона буде битись за волю України, за наші світлі дні. Thank you.
вартовин над головою в мене. Багато ще надій, і серце облетить, немов від вихру, у вістячко зелене. Не раз твій голос тихо залуна, немов серед безлюдної пустині. І ти подумаєш, що в світі все мана, і на землі нігде нема святинь. І може приведуть не раз прокляті дні лиході смерті. Різною приманою, і знов прийдеться кинуть їй мені не жити, а нести життя своє, мов кару. Не раз твій голос тихо залуна, немов серед безлюдної пустині, і ти подумаєш, що в світі все мана, і на землі нігде нема святинь. Дешевріє залізо для мечі, гартується ясна і тверда криця. Коли я крицею зроблюсь на тім вогні, скажіть тоді, нова людина народилась, а як зломлюсь, не плачте по мені, пожалуйте, чому раніше не Thank you.
батька згинув. Візьми мене з собою, і нехай над нами в'януть білі троянди. Чи, Боже, ти маєш якусь іншу мрію, де мене немає? О, любий, я свою нову мрію. Я ж для тебе почала жити. Для тебе померла і для тебе воскресла. Візьми мене з собою. Крізь темряву у простір я простягаю руки до тебе. Це буде мій рятунок. Рятуй мене, любий. Нехай над нами в'януть білі і рожеві, червоні і блакитні троянди. Завжди чи в піснях забути хочу, чи хто мені стискає дружню руку,
чи любая розмова з ким ведеться, чи поцілунок на устах озветься, струна бринить лагідною луною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи я спущусь в безодні мрій таємні, де постаті лиліють ясні й темні, незнані й знані й наводять чари, і душу опановують примари. А голос твій бренить, співа з журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Ой, сліди сонце, сліди.
боялись до серця прийняти. Ні, не клич мене раз, казала я їй, чаруй, не баб, не дарен. Що мені у красі тій веселі ясні? В мене серце і смутне, і темне. А весна гомоніла... Послухай мене, все кориться міцній моїй владі. Темний гай вже забув зимувань на сіне і красую в зеленім наряді. Темна хмара озвалася громом гучним, освітилась огнем блискавиця. Крилась темна земля зіллям рястом дрібним. Все кориться мені, мов цариця. Хай же й темне є серце твоє оживе. І на спів мій веселий озветься, бо на нього озвалося все, що живе. В тебе ж серце живе, бо ще б'ється. Тихо думка шепоче, не вір тій весні. Та даремно вже та осторога, вже прокинулись мрії і співи мені. Весно, твоя перемога! Я бачила його, той поцілунок.
саме в ту хвилину, коли до нашої землі торкнулася червона взутая нога. Твоя, Гелено, ти першою образила мене Касандрою. Ти крикнула до мене смерть і кров. І я тобі цього ніколи не пробачу. Вчора ти всіх розпустила, сама квітки перебираєш. Брате, воно так чесно краще звикати до неминучого. Це рабська мова, це рівня так без роду не сказала. А що ж казати? Або царювати, або загинути. Ми всі загинемо, та не царюєш. Дай спокій, сестро, і не частуй мене пророкування. Німи, сиди. Квіток багато білих потрібно на весілля. Це і ти вже, брате, бачу у пророку. Шкода, що і не впору, і не до речі. І впору, і до речі, я, сестрице, не звик даремно мову витрачати. А ти хоч і віщунка, та своєї долі не вгадаєш. То я тобі скажу, ми заручили тебе за Ономая, царя Лідійського. Даремно, брате, кажеш, ми заручили, бо я ще поки не рабиня і маю власне слово. Я не для загадок прийшов сюди. Не для пустих розмов, кажу виразно, ти заручена. Цар Ономай тебе себе, тобі, собі бажає в нагороду. Поліксено, поклич царя! Я соромливість високо поважаю, але все ж бажав би я таки почути слово, хоч те єдине, що мені належить. Ти певен, що воно тобі належить? Твій батько і брат запевнили мені те слово. Так від них ти й чув його. Я тобі його не запевняла. Так ти ж і не просив, а просто так хочеш забрати, як належне. Прости, царівно. Знаю, що дівчата солодкі речі люблять, але я не вдався для того. В мене річ коротка. Не ти мене, а я тебе посватав. То значить, уподобав. І тебе за жінку я бажаю. Як можеш ти мене бажати за жінку? Ти ж бачиш, я душею не твоя. Як буде мій сей стан, і сії очі, і осі уста, вся горда, пишна постать, то де ж із них подінеться душа? Адже й вона тут моєю буде. Не більше, ніж душа твоїх рабинь. Не прикладай сюди рабинь, Касандро. Царицю, ти будеш так, як личить моїй дружині дочці Пріаму. Не личить їй десь по неволі жити, хоч би й царицею. Я ж не беру твою зброю, по волі вірш. Але я чесно хочу тебе від батька взяти, заслуживши послугою велику. Купити мене хочеш, цар? Всі герої найбільші навіть купували цар. Паріс, замовни! Царів, правду мовити я честь хотів тобі, питаючи, зробити жриці божій царівні троє. Знаю, Ломай, шлюб з Касандрою не буде щасливим. Я не люблю тебе. Полюбиш? Ні, ніколи не полюблю того, хто так підступно скористався з нашої неволі. Не забувай, Касандро, хто так славно край наш врятував. Поліксено! Поліксено, де воно? Поліксено! То що ж, царівно? Якщо не згода, я зруйную Трою, загинуть всі! Коли твій люд готов своїх жінок лишити вдовами, аби цареві здобути наречену, то добре, згода. Thank you.
віддати. Я віддам, аби щасливим був народ троянський, щасливою була б і Троя. Хай воно ніколи, те царство Боже, не приходить.
хто на цьому світі не хоче царства Божого вбачати, той втратить і небесне царство Боже, і буде вергнутий в гієну люту. Теплові невгасими, плач і скрегі, і де робак до віку точить серце. Thank you.
славні українці, величний і нескорений народ. Ми ж тільки разом, а не поодинці, здобудем справжніх мудростей висот. Я вірю в те, що завтра буде перемога, свобода стане.